Доброго вечора, шановні телеглядачі! Ви дивитеся «Тему дня». Сьогодні ми з вами поговоримо про захист та життя на Луганщині наших дітей. У нас в гостях народний депутат України Юрій Павленко. Добрий вечір! Вітаю вас! Юрію Олексійовичу, на Луганщині з моменту початку бойових дій ви вже були не один раз. Сьогодні, я знаю, відбулася нарада з керівниками зі служб у справах дітей в Луганській області. Скажіть, будь ласка, які питання сьогодні розглядалися на цій нараді? Знаєте, за ці декілька днів, що я вже перебуваю черговий раз на Луганщині, було багато подій, але без сумніву однією з головних тем і завдань, які я ставив на цей раз під час свого приїзду, це оновлення системи захисту прав дитини, ну, в результаті тих подій, які відбуваються сьогодні на Донбасі, в Луганській області, військових дій, від яких гинуть, страждають діти, люди. І це, ну, новий виклик для України. На жаль, законодавство дуже відстає від реальних ситуації, з якими стикаються конкретні діти. За мої ініціативи, власне, за підтримки і депутатів від опозиційного блоку, але в результаті підтримала вся Верховна Рада, на початку року був таки ухвалений, хоча пролежав майже півтора роки у Верховній Раді, законопроект, який вніс цілий ряд змін. Зокрема, найважливіше – це те, що введена така категорія, як дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Це не просто категорія, законом гарантується ціла система захисту і підтримки такої дитини. Відповідно до закону надане доручення там органам центральної місцевої влади розробити відповідні порядки. Як цей статус надається, яка допомога надається там в результаті, якщо там дитина посиротіла, чи дитина травмувалася, чи дитина отримала поранення, чи дитина виїхала і зараз повертається. Моя позиція, що не здатні повноцінний написати документи, інструкцію, як працювати, наприклад, в службі у справах дітей в Києві. Нема там людей, які би через серце пропускали цю ситуацію. Тому, власне, от декілька днів відбудеться така серйозна нарада, такий семінар, де керівники всіх служб, районів і міст Луганської області висловлять свої пропозиції до рішення, які мають ухвалити Кабінет міністрів і відповідні міністерства. Що робити з соціальними закладами, так? Як вони повинні працювати? Тому що, ну, ми знаємо, що от в Луганській області до війни було 48, наприклад, інтернатних закладів. Зараз залишилось на контрольованій Україною території лише 11. При цьому із, по-моєму, 10 центрів соціально-психологічної реабілітації дітей залишився лише один. І так багато інших проблем, да, на які треба давати негайні виклики. Більше того, якщо раніше той же центр соціально-психологічної реабілітації боровся з безпритульністю дітей, ну, які жили по підвалам, так? Як зараз чи втекли від мами, питання? То сьогодні безпритульність змінилася, а відповідно має змінюватися робота і центрів, і відповідних посадових осіб, тому що сьогодні в сірій зоні ніхто не знає, скільки безпритульних дітей, ніхто не знає. Тому, власне, крім оцей от статус дитина, яка стала жертвою збройного конфлікту, його треба зараз дуже серйозно деталізувати. Там, перше, це діти, які були спочатку, виїхали, наприклад, в Російську Федерацію, а зараз стали безпритульними, і Російська Федерація їх повертає назад через там певний період. Таких дітей зараз 33 в Луганській області, а жодного нормативу, законного рішення, як поступати з ними, немає. Це треба негайно розробити. Чи діти, батьки яких залишаються на непідконтрольних територіях і не виконують батьківських обов'язків. Як таку дитину, як такій дитині надати статус відповідний? Тобто чи вони взагалі зараз не одержують ніякої допомоги від держави? Так. От в чому проблема. Чи діти, батьки яких відмовляються їх забрати з медичних закладів, чи
діти, які загубилися, діти, які розлучені з батьками війною, діти, які пережили насильство з боку військових, діти, які сьогодні ну, фактично є безпритульними, а там живуть під патронатом військових на блокпостах. І багато-багато категорій. Тобто таких категорій нових, які з'явилися в Україні, про які ми навіть не могли здогадуватися ще 2 роки тому назад, ну, їх близько 20. І по кожній такій дитині має бути дуже чітка процедура роботи конкретного чиновника. Тому, власне, основне завдання було, яке я ставлю от перед моєю групою, це розробити такі нормативи, які би були зрозумілі отут тим людям, які тут працюють, службам у справах дітей, які кожен день стикаються з дитячою бідою, з дитячою проблемою, які кожну годину, кожну хвилину повинні приймати відповідальне рішення, від якого залежить життя, здоров'я і майбутнє конкретної дитини, не абстрактних дітей Луганщини, ні, конкретного Петра, Васі, Колі, Маші, Наташі і так далі. І от, власне, цю роботу ми зараз спільно з службами у справах дітей і відповідними працівниками, зокрема, обласної державної адміністрації, хочемо зробити. Бо, от, знаєте, почалась нарада, там, ну, знайомились там, з кимось давно знайомі, з кимось недавно. І, ну, першим, хто почав виступати, це начальник служби у справах дітей Станиці Луганської, де цілу ніч сьогодні було чутно обстріли. Було чутно обстріли. І це проблема і її особистої дитини, і дітей, які живуть на цій території. І очевидно, що в неї є дуже багато питань, ну, які вона вирішує сама, сам на сам. Да? Дитина, в першу чергу, як мати. І не відчуваючи допомоги, реальної допомоги з боку центральних органів влади. Тому оце... Це, можливо, той приклад, коли, так, я хоч і в опозиції знаходжусь, хоч представляю опозиційний блок, але я розумію, що коли мова йде про дитину, тут партійний прапор взагалі є неважливий, він настільки другорядний, тут є тільки один прапор, да, синьо-жовтий і доля конкретної дитини, і треба об'єднати зусилля всіх. Всіх, кожного, хто здатний приймати швидке оперативне рішення. От, тому це таке основне завдання, скажімо, цього разу. По-друге, вчора була конференція в Лисичанську, яка стосувалася відродження, відновлення Донбасу. Були представники різних і міжнародних, і українських організацій, бо нема більшого завдання сьогодні для країни в цілому, як зупинити війну, забезпечити мир. Це завдання номер один, на яке повинні працювати всі. І я радий, що сьогодні і в Верховній Раді вже партія війни, яка, на жаль, ще рік тому назад складала більшість, сьогодні значно зменшилась. Сьогодні більше людей розуміють, що треба робити всі можливі кроки, щоб наступив мир. І якщо єдиним шляхом сьогодні є Мінські угоди, значить треба виконувати Мінські угоди, все, що там передбачено, і Україна повинна демонструвати приклад їх виконання, бо найбільша цінність для нас, як для держави української, має бути життя людини, її здоров'я і, в першу чергу, дитини. А сьогодні, на жаль, кількість загиблих дітей від війни, вона вже вимірюється в десятках. І точної цифри, на жаль, теж ми ще в повній мірі не знаємо. Пане Юрію, як ви гадаєте, чи сьогодні на належному законодавчому рівні вдається все-таки захистити права дітей, особливо тих, які знаходяться тут, у нас, у прифронтовій зоні? Війна, яка зараз відбувається, вона показала недосконалість чинної в Україні системи захисту прав дитини. На жаль, цей збройний конфлікт, він показує і викриває слабкість державного апарату. Знаєте, от Луганські служби у справах дітей, працівники освіти, охорони здоров'я, вони працюють в одних умовах, в умовах війни, а законодавство, на жаль, мирного часу, на жаль, міністерства дуже повільно реагують на конкретні проблеми,
з якими тут стикаються конкретні працівники в щоденній своїй роботі, щоденно навіть ризикуючи своїм життям в інтересах там конкретної сім'ї, людини старшої чи дитини. І ну, насправді, хоч і запізніле, але дуже правильне, наприклад, рішення те, що там посадовий оклад працівників військово-цивільної адміністрації, він з 1 квітня збільшений вдвічі. Це треба було робити ще 2 роки тому назад. Треба сьогодні берегти кожного спеціаліста, який працює в системі влади і виконує владні повноваження. Треба їм максимально допомагати. І тому це стосується і системи захисту прав дитини. На жаль, от є тільки ініціативи громадські, є, скажімо, там робота моєї групи, та, яку, вибачте, півроку ну, не допускали навіть до прийняття рішень. Далі ми довели, що так, треба зупинятись, перестати займатися політикою, а займатися конкретними діями. Тому, власне, і закон вдалося провести через Верховну Раду, вдалося прийняти цілий ряд рішень, вдалося там переглянути цілий ряд нормативів так, щоб це відчула дитина і можна було захистити конкретну дитину. Та навіть от до останнього часу лише 10% дітей, які народжувались в Луганській області, отримували свідоцтво про народження. Тобто визнавалися громадянами України народженими, тому що ну, не визнавалися довідки, які видавалися на неконтрольованій території. Слава Богу, за рік дискусії вдалося врегулювати і це питання, ну, як і багато інших, які є. Тому система захисту прав дитини буде переглянута, і, власне, оця робота, яку ми сьогодні здійснюємо, це реальна зміна законодавчої, нормативної і, взагалі, методичної роботи в цьому напрямку. Як бути тим людям, тим дітям, котрі народилися в окупованій території і які зараз проживають тут, на підконтрольній Україні території? Як бути з документами, з переоформленням? Куди звертатися? Сьогодні це частково вже врегульовано законодавством. І якщо це стосується дитини, служба у справах дітей за місцем проживання дитини зараз. От в цей момент, і вони зобов'язані надати всю необхідну допомогу, виходячи з конкретної проблематики. Але я вам скажу, от тільки за перші 2 години, от, нашої сьогоднішньої зустрічі зранку, ми нарахували 25 питань поставлених, на які немає жодної відповіді. І от задача зараз за ці 2-3 дні на кожне з цих питань побачити шлях вирішення. Тому що, знаєте, от війна, вона внесла дуже серйозні зміни та, в життя кожної сім'ї, в життя кожної людини. І моя позиція, що законодавство має бути адекватне ситуації і має допомагати людині вийти із складної ситуації, а не навпаки, як, на жаль, до сьогодні приймаються рішення, які ускладнюють життя людини. Тому моя позиція, треба кардинально переглянути систему цих пропускного режиму. Треба негайно скасувати рішення, які ну, дискримінаційні з точки зору невиплат пенсій людям, які ну, проживають у себе вдома і є громадянами України. Бо ніхто не має права позбавляти людину пенсії. Пенсія – це власність людини. Як дім, я не знаю, як оця ручка. Це власність, яка, тим більше, яку людина заробила за все своє життя. Сьогодні якийсь чиновник забирає в неї зарплату тільки тому, що вона живе на території, яка там не контролюється українською владою. Але чомусь людина, яка живе в Польщі, там, в Росії, в Австралії, вона може приїхати і отримати пенсію. А людина, яка живе в Луганську, і в інших містах сьогодні не контролюємо, позбавлена свого конституційного права. Тому це теж одна із тем, я переконаний, яка буде доведена до кінця. Ми звернулися в Конституційний суд і через Конституційний суд, впевнений, доб'ємося поновлення конституційних прав українських громадян. Люди не винні в тому, що сталося. І тут держава повинна їх
не створювати складнощі, а навпаки допомогти, знайти цей спосіб. Я впевнений, якби думали, як цього досягти, вже б давно цей спосіб знайшли. Ну і взагалі сьогодні дуже важливо, от в умовах, в які попала Україна, політичної глибокої кризи, соціальної, економічної кризи, виходити на дуже ефективні швидкі рішення. Найперше, що треба зробити, це відновити довіру до органів влади. Сьогодні впала до рекордно низького рівня, в першу чергу до Верховної Ради. Сьогодні там 80% людей не довіряють вищому законодавчому органу. Як відновити довіру? Я впевнений, тільки через позачергові парламентські вибори. Іншого виходу зараз ви не бачите? Не бачу. Депутати повинні йти до людей і ще раз у них спитати, як нам працювати. І люди повинні сказати свою точку зору. Бо не може так бути, що люди своїм життям живуть, зараз потерпають від тарифів, від височенних цін, від неіндексованих пенсій і заробітних плат, від війни. Люди цим живуть, а депутати живуть своїм життям. Тому треба Верховну Раду опустити до проблем людей, а не індикаторів МВФ чи якихось інших видумок, якими, на жаль, сьогодні займається Верховна Рада. Чи там 2 місяці вони не можуть визначитись, хто прем'єр-міністр. Як? В складних умовах. Заблукали в трьох соснах між там прізвищами, так? Замість того, щоб говорити про основні завдання, що треба зробити. Тому відновлення довіри до влади. Я впевнений, що сьогодні як надзавдання, як частина національної ідеї, крім захисту дитини і захисту людини, її безпеки, має стати економічне відродження, відновлення промислового потенціалу України. Бо це в першу чергу робочі місця, це майбутнє, це податки, це можливості державі захиститися. На жаль, дуже мало уваги приділяється економічному розвитку. От я був на деяких підприємствах за ці дні в Лисичанську, Сєвєродонецьку і Рубіжному. Ну, виживають як можуть. От там стекольний завод «Пролетарій», да, в Лисичанську, сьогодні вранці. Виїхав, мені було цікаво ознайомитися, як ці люди, інвестори, власники, колектив підприємства зміг дуже швидко відновити виробництво, почати працювати і сьогодні мають конкурентну продукцію в світі, в Європі, одна з кращих. Вони цього хочуть, правильно? Да, але якби їм допомогла хоч трошки держава, а не заважала їм працювати, то працювало би сьогодні 800 людей на підприємстві. На жаль, працює тільки 300. Тобто 500 робочих місць, ну, порожні. А це, знову ж таки, життя от цього регіону. І так по багатьох підприємствах, які могли би працювати і мали би сьогодні тут працювати. Бо не тільки словами живуть люди. Да? Люди, в першу чергу, живуть робочим місцем, можливістю заробити, прогодувати свою сім'ю. Тому економічне відродження, промисловий потенціал. Звичайно, от багато говорять про реформи, називають там сотні реформ. Ми можемо з вами назвати хоч одну реформу? Тому має бути акцент на практичну реалізацію реформ. Кожна реформа повинна бути зрозуміла людині. Більше того, має бути оцінка ефективності цієї реформи. Сьогодні ж ефективність реформи визначається не від того, стало людям краще, а від того, похвалив Міжнародний валютний фонд чи не похвалив. Розумієте? Дав гроші, черговий кредит, ярмо на шию наших з вами дітей чи не дав. Ні, це, знаєте, політика в нікуди, це політика в глухий кут. Ми повинні сьогодні інвестувати в наше, в наших людей, в наші підприємства, в наші робочі місця. Ну і, звичайно, на мій погляд, чим би мав оцей Верховна Рада цей тиждень займатися? Не бути на перерві черговій, та? А мала би дуже серйозно зайнятися питанням тарифів. І ми вимагаємо мораторій на підвищення тарифів, негайний перегляд того, що вже нарахували, якісь космічні ціни, які насправді не відповідають реальності. І серйозний контроль за цінами. Держава може контролювати
ціни. Ну і, звичайно, ми внесли відповідний законопроект змін до державного бюджету з тим, щоб негайно збільшити заробітну плату, негайно збільшити пенсію, негайно збільшити прожитковий мінімум. І ці гроші є, вони реально є в державному бюджеті. Їх просто не хоче нинішній уряд віддати людям. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. Пане Юрію, дякуємо, що знайшли дякуємо час вам і прийшли до нашої студії. Шановні телеглядачі, дякую вам, що були разом з нами на телеканалі «ЛОТ». До зустрічі в наступних ефірах. До побачення.